Доброго дня! Ми раді вітати вас у дошкільному навчальному закладі номер 1 «Сонечко». Протягом півтора місяця проводилися тут капітальні ремонти. Почалося все з даної групи. Це група в нас друга молодша. Тут була аварійна стеля. Матеріали для даної стелі виділи відділ освіти. А всі ремонтні роботи проводилися від міської ради. В даній кімнаті було замінено повністю освітлення, це вже матеріали від міської ради. Поміняна ламінат, підлога повністю встелена. Заміна повністю проведена по всьому садочку дверей, як в спальних кімнатах, так і в групових. Ми вас зараз просимо пройти далі, тому що це почався ремонт капітальний даної групи. І так продовжений був у всьому садочку. Це коридор між двома групами. Тут теж було повністю проведено заміна освітлення, повністю перешпатльовані стіни, побілені, покращені. Замінена також підлога ламіна. Прошу пройти вас у сусідню групу. Велика вдячність на кінець-то за скільки років мого керування, проведений ремонт і в моєму кабінеті. Повністю також перешпакльовані, покрашені стіни, заміна лампів і встелена підлога ламінат. Також заміна дверей. Також у нас в грудні було повністю замінена проводка на другому поверсі, тому що забивали вже всі щотчики. По групах частково десь батьки міняли, а тепер завдяки міській раді було поміняно повністю вся загальна розвилка на другому поверсі, за що ми також дуже вдячні. Дана група ясна, найменша. Яка? В даному садочку цієї групи весною почався ремонт. Да, ми добрі на руку. Легкі на руку. Ми вдячні. Також тут було проведено повністю шпаклівка, зашивання стелі, заміна електроламп, ламінат. І на протязі року закупили їм ще ліжечка. Так. Ми дуже вдячні. Двері поміняли ще. Двері поміняли. Все зробили. Так, давайте ще ті іграшки поскладаємо. Дуже великий об'єм роботи проведений був на першому поверсі. Тому що тут було повністю прогнивше підлога. І це буквально дуже коротких термінах було знято повністю цей залитий бетон, покладена плитка, і це в всіх коридорах на першому поверсі. Прошу дуже. От захід один, захід другий, коридор сюди до медичного працівника. Прошу дуже, працюйте. Тут було замінено електроенергія, лампа, двері і застелено ламінат. Проходьте, будь ласка, так само було замінено тут, повністю закладено плиткою. І вихід нашої середньої групи. Ми вибачаємося, тому що ще не все приведено до порядку, але в короткий термін ми думаємо, що ми це все. Це наша середня група. Дітки, що скажемо далі? Що ви маєте, дітки, сказати? Привітайтеся, будь ласка. Що ви сказали? Добрий день! У цій даній нашій групі також був проведений повністю капітальний ремонт. Лампи замінено,
пофарбування, покраска стін, повністю стілка застелена ламінатом підлогового покриття, заміна дверей, спальні, група. Дітки, скажемо дякую. Давайте разом, дякуємо! Дякуємо нашому мерові, тому що наскільки ми знаємо, що роботи проводилися особисто від нього. Матеріали повністю виділила нам міська рада. Я так думаю, що з таким мером це дошкілля буде процвітати. Ми вам дякуємо. Дякую. Даний заклад є найстаршим, найстарішим у районі. І тому у нас дуже багато років виникали проблеми з стелями. Він якийсь певний період протікав дах, і прийшовши на керівництво років 15 назад, дуже багато було проблем. Тому що тут стелі не панелеві, а дранка, перекриття. І тому у нас влітку виникла проблема ще в одній групі, де була аварійна стеля. Ми зверталися у всі інстанції. Відділ освіти нам допоміг закупити матеріали. І завдяки міській раді, вони вже побачили, що нам ніхто не допомагає, вони взяли відповідальність на свої плечі. І почавши у грудні, вони відремонтували, повністю укріпили. Я вже думаю, що надалі в нас вже таких проблем не буде. Ми хочемо щиро подякувати за те, що усі різдвяні свята практично робочі працювали. Працювали як робочі від міської ради, від мера, так само працював і колектив. І дуже щиро ми вдячні, що за дуже короткий термін, буквально за місяць, проведено дуже великий об'єм роботи. Щиро вдячні вам.